Привіт! Сьогодні готую курку караге за японським рецептом. Це попередньо промариноване стегно без кістки та просмажене у фритюрі. Виходить дуже ніжне, соковите м'ясо саме за рахунок маринаду. Що за маринад? Зараз розповім вам. Стегно нарізаю на невеличкі шматочки, приблизно трішки більше, ніж на нагетси. Готую перший маринад. На 500 г стегна я беру 200 мл води, додаю 20 г солі, 20 г цукру та перемішую до розчинення. Сіль розслабляє м'язові волокна і таким чином м'ясо отримує вологу, тому ви можете взяти цей маринад собі до уваги і маринувати такі інші види м'яса, наприклад, свинину. Тобто додаєте просто 10% солі та цукру від загальної кількості води. Перемішуємо, накриваємо плівкою і ставимо в холодильник мінімум на 30 хвилин, можна довше. Зливаю воду та обсушую м'ясо в паперових рушниках. Перекладаю все в миску та знову мариную. Додаю одне яйце, видавлюю 5 зубчиків часнику, додаю 1 столову ложку цукру, 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки білого вина, пів чайних ложки імбирю, солю та перчу за смаком. В оригінальному рецепті додається саке, але якщо у вас так само, як і у мене, його немає, просто замініть на сухе біле вино. Це не змінить його смак. Даю постояти 15-20 хвилин. Тут м'ясо вже швидко маринується. Обвалюю шматочки курки в крохмалі та борошні. Співвідношення 50/50. Зверніть увагу, що я загортаю м'ясо шкіркою. Це також буде сприяти тому, що воно не буде пересушуватися під час смаження. І плюс як бонус – хрустка скоринка. Наливаю в глибоку каструлю олію і за допомогою зубочистки я час від часу перевіряю готовність олії до смаження. Якщо з'являються ось такі бульбашки, як на відео, це значить, що можна починати вже смажити. Не робіть великий вогонь, тому що ваше м'ясо просто залишиться сирим усередині, а зовні згорить. Але якщо вже так сталося, що воно залишилося у вас сире, то закиньте його на хвилин 20-10, залежно від того, наскільки воно у вас не просмажилося, у духовку. Тоді воно дійде та буде таким, як треба. Викладаю м'ясо на сітку або на паперові рушнички, щоб стекла зайва олія. Ось таке виходить соковите, ніжне м'ясо за рахунок маринаду. Дуже вам рекомендую даний рецепт, справді дуже смачно. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, а я вам бажаю смачного та до зустрічі в наступних відео.